на День незалежності за чи проти. Минулого тижня цю тему гучно обговорювали користувачі соціальних мереж, а ще дивувалися двом новим світовим флешмобам. Марта Вишневська, докладніше. Усім привіт! Наступні кілька хвилин про найактуальніші тренди соцмереж цього тижня. Чи не найголовніша дискусія цими днями в інтернеті – скасувати чи проводити військовий парад на День Незалежності? Президент Володимир Зеленський запропонував не проводити параду, а гроші, що мали б витратити на його організацію, а саме 300 мільйонів гривень, віддати на премії військовим. Зазвичай 24 серпня, на День Незалежності України, у нас проходить військовий парад. Такий помпезний і точно не дешевий. Мені здається, що цього року замість параду краще ці гроші виділити нашим героям. Мережа одразу вибухнула коментарями. Традиційно знайшлися ті, хто ідею розкритикував. Мовляв, парад – це демонстрація сили та гідності нашої армії. Це можливість віддати шану воякам. Багато хто постив фото сторінок нинішнього параду і запевняв, він потрібен. Я за парад, я за міць нашого війська, я за те, щоб українці пишалися своєю армією. Я за парад, для мене це не показуха, а необхідність. Але багато і тих, кому ідея президента сподобалася. Рішення про скасування параду військової техніки може бути непоганим, якщо його доопрацювати. Не треба тренувати ніякі коробки, не треба ганяти техніку, а просто дати можливість групам військових, ветеранів та добровольцям війни на сході України пройти не стройовим, а спокійним кроком. Показати, що у нас дуже багато патріотів, що у нас багато героїв. Популярний у мережі флешмоб Bottle Cap Challenge набирає обертів. Тепер збиванням кришок ногами вже нікого не здивуєш. Тож заради лайків відчайдухи з різних країн пішли далі. І тепер відкорковують пляшки капотами машин, колесами мотоциклів, скейтбордами під час трюків та навіть копитами коней. Мережею шириться ще один, уже не такий видовищний і дещо дивний флешмоб. Почалося з того, що одна дівчина в Техасі відкрила у супермаркеті коробку з морозивом, облизала і поклала назад на полицю. Відео з витівкою вона виклала у мережу. Ролик переглянули 11 мільйонів разів. І чи не стільки ж оригіналів вирішили повторити такий собі жарт. У Штатах уже погрожують притягнути до відповідальності хуліганів, у магазинах обклеюють продукцію додатковою плівкою та замикають двері холодильників на замок. Очевидно, що й звичайні люди стали менше купувати морозива. Мовляв, хто зна, хто його вже куштував до тебе. А ті, хто не може без десерту, вибирають на полиці те, що стоїть якнайдалі. Нетипова для середини літа холодна погода в Україні неабияк хвилювала користувачів соцмереж. Адже ті, хто не поїхав у відпустку в теплі країни, навряд чи змогли скупатися чи хоча б нагрітися. Дощі й прохолода стали приводом для жартів у соцмережі. Хоча знайшлися і любителі такої погоди, і, ймовірно, ті, хто не у відпустці. Та капець. Перед виходом на вулицю приходиться придумувати алгоритм слоїв так, щоб і дощ, і сніг, і жара. Не соскучишся. А мені така погода подобається. Ні холодно, ні жарко. Прохолодно було на всій території України, а в Карпатах днями навіть випав сніг. Зима вже не за горами. А літо цього року було чи чекати наступного? А я бажаю вам вдалого і теплого тижня. Побачимось!